19 година, вечір добрий. Це новини на каналі ЮА Харків. У студії Юлія Семененко. Мовою жестів перекладає Тетяна Коваль. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Зірване обговорення щодо будівництва заводу з переробки ртуті. Чому виник конфлікт? Реконструкція Московського проспекту, коли в мерії планують завершити ремонт. Спортивним талісманом Харкова став тхір, коли готову ляльку покажуть містянам. Забрали документи та блокували роботу. Громадські слухання щодо будівництва в Харкові заводу з утилізації ртуті не відбулися. Між представником Міністерства екології та учасниками громадських організацій стався конфлікт. Останніх обурили два факти. На сайті профільного відомства вказали неправильну адресу зібрання, а у представника з Києва люди побачили протокол, що слухання не відбулися. Більше розкаже Надія Шостак. Перша дня – готель «Магістраль». На ганку збираються люди. Вони прийшли на громадські слухання щодо будівництва заводу з переробки ртуті. Вже у залі між представником Міністерства екології і учасниками громадських організацій починається конфлікт. На якому основанні неправильно вказана адреса? Скажіть, чому адреса неправильно слухань вказана? Михайло Ханін – директор підприємства «Нікіти ртуть», яке було розташоване неподалік від Горлівки. Каже, після окупації вирішили побудувати завод із переробки ртуті у Харкові. Це питання погоджували 4 роки. Я являюся учредителем предприятия Харків Еко. Я є співзасновником підприємства Харків Еко. З цим підприємством ми працюємо більше 20 років. Вони поставляли нам, привозили з усієї України ртуть, у тому числі з Харкова, із області відходи, і ми їх переробляли. Пройшли ми санітарні органи Харкова. Пройшли ми санітарні органи міста Харкова, а потім, коли стало питання екологів, з'явилися гальма. Така установка у місті може знаходитись на території міста? Вона може везде, де хочете знаходитися. Вона може всюди, де хочете розміщуватись, в межах згідно норм до 300 метрів до будинків. Зібрання завершується викликом поліції. Туди звернувся Дмитро Струков, представник Міністерства екології та природних ресурсів. За його словами, невідомі відібрали у нього теку з документами та блокували роботу. Та група ліц, яка нарочно зірвала ці громадські слухання, діє вопреки... Та група осіб, яка навмисно зірвала громадські слухання, діє всупереч інтересів громадськості. Чому? Тому що громадськість у даному випадку не змогла висловитися, а громадські слухання, згідно чинного законодавства, відбуваються. По громадським слуханням я вам дав коментар, а щодо подальших питань ви можете офіційно звертатися до Міністерства екології та природних ресурсів. Захід був нашою громадськістю зірваний, захід як такий не відбувся, але своє відношення харківці до цього проєкту, плану показали, що всі вони проти нього. Далі міністерство може проігнорувати цю думку громадськості і надати ліцензію. Зараз ми напишемо листа ВК-інспекції обов'язково. Це по тих матеріалах, що ми зібрали, про ті порушення, що ми виявили. На цьому тижні представники громадської організації «Екологічна група Печеніги» знайшли на вулиці Лодзинській звалище медичних відходів. Саме там планують побудувати завод із переробки ртуті. Це не їхня територія. Це територія одразу за їх земельною ділянкою, на яку є в'їзд тільки з їх території і на якій знаходяться відходи, найменування яких вони обіцяють утилізовувати на своєму підприємстві. А ви з'ясовували, чия це територія? Ну, міська. За публічною кадастровою карткою вона знаходиться в комунальній власності. Це фактично пустир. Надія Шостак, Михайло Воронков, новини ЮА Харків. До поліції звернулися двоє учасників громадських слухань, розповіла речниця харківської поліції Оксана Калмикова. За її словами, інформацію внесли до журналу правопорушень Київського відділку. Нині за цими фактами проводиться перевірка.
У мерії вчетверте перенесли строк завершення ремонту Московського проспекту. Йдеться про ділянку від Майдану Конституції до Харківської набережної. Відкрити її для руху планують наприкінці літа. Це інформація міського департаменту інфраструктури. Коли почався ремонт і чому його переносили раніше, Юлія Губська нагадає. Більше 10 місяців ця ділянка Московського проспекту від Майдану Конституції до Харківської набережної не проїзна для автівок. Тут не ходять трамваї та автобуси. Реконструкція на початку Московського проспекту розпочалась торік у квітні. Відтоді строки завершення ремонту тричі переносились. Дорозі від Майдану Конституції до провулку Короленка, асфальт та нові трамвайні рейки. Далі ділянка зі Щебнем. Ольга Коваленко живе неподалік. Звісно, незручно на ринок на конний їхати. Звісно, незручно. На кінний ринок доїхати трамваї ніяк. Трамваї не ходять вже давно, ще влітку не ходили. Це повідомлення на сайті мерії з'явилось торік у квітні. У ньому йдеться, частину Московського проспекту закривають для руху транспорту через ремонт. Завершити його планували за 4 місяці, наприкінці серпня. А так виглядав проспект у вересні. Від Майдану Конституції робітники перекладали трамвайні колії, будували зливову каналізацію та замінювали водогін. Чому подовжили строки ремонту, тоді розповів заступник директора профільного департаменту Сергій Дорошенко. На сьогодні по даному участку будівництва. На сьогодні по цій ділянці будівництва зроблене знесення, заміна та відновлення мереж комунікацій, таких як водопровід, зливова каналізація, ділянки зв'язку та електромереж. І зараз, як ви бачите, зроблена засипка всіх цих комунікацій. Тобто виконали один з найскладніших елементів реконструкції. Триває прокладання рейкових шляхів. Дорошенко назвав новий термін завершення ремонту – кінець жовтня. Наприкінці цього строку проспект виглядав так. Гідравліка, все. Що є, пісок, асфальт, все. І ось так готували майданчик, щоб покласти рейки. Виривали котлован, все, вода тут стояла, поки вбрали все. Причину другого переносу строків реконструкції у мерії тоді не прокоментували. Ось таку відповідь отримала редакція ЙОО «Харків» у відповідь на інформаційний запит. Завершення робіт на даній ділянці проспекту Московського планується до 28 грудня 2018 року. Однак, враховуючи те, що на даній ділянці мають місце існуючі насосні і насипні ґрунти, що значно ускладнює виконання робіт при атмосферних опадах, дощ, строк виконання робіт може бути скориговано. Точна вартість робіт може бути визначена після завершення робіт з реконструкції вищезазначеної ділянки. Січневі кадри. Проспект перекритий. Рух транспорту заборонений. Ремонтників немає. Роботи зупинили через сніг, пояснив Юрій Сидоренко, речник Харківської міськради. Ділянку проспекту від Майдану Конституції до Харківської набережної відкриють для руху цьогоріч, в середині серпня. Таке оголошення з'явилось на сайті мерії цього четверга. Взагалі, раніше, коли ходили трамваї, ми із задоволенням користувалися, а зараз, коли такі незручності, доведеться потерпіти. Ну а що робити? Довжина ділянки, строки завершення ремонту якої перенесли в четверте – 400 метрів. Це інформація міського департаменту будівництва та шляхового господарства. Ми звернулись туди, щоб дізнатись, чому дату відкриття проспекту перенесли цього разу. У приймальні директора департаменту відповіли – цю інформацію має надати прес-служба мерії. Речник міськради Юрій Сидоренко телефоном сказав, ремонт лишається призупиненим через погоду. Коли там відновлять ремонтні роботи, він не знає. Юлія Губська, Антон Калита. Новини ЙОО «Харків». З парку імені Максима Горького викрали декоративне обладнання. Це музичні системи у вигляді грибів. Сталося все близько вчора, близько 10-ї вечора, розповіла речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. Ось це відео з камер спостереження парку. На кадрах двоє хлопців та дівчина залазять на один із атракціонів. Там фотографуються і йдуть далі. А тут молодь гуляє з грибами в руках. Підлітки також розбили ліхтарі, говорить речник парку Андрій Кравченко. За його словами, суму збитків вони ще не підрахували.
Двох хлопців із музичним обладнанням сьогодні в центрі міста затримали патрульні, каже Оксана Калмикова. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Це до 3 років ув'язнення. Харків став одним з 6 міст України, які приєдналися до всесвітнього страйку за збереження клімату. Учасники акції вимагають від влади активності у боротьбі з глобальним потеплінням. Як це було у Харкові, бачила Софія Цвіткова. Студенти та школярі збираються на Майдані Конституції. Дарина Земляна намалювала плакат із закликом зупинити глобальне потепління. Я вважаю, що це глобальна проблема, і ми маємо залучити людей, щоб вони звернули увагу. І вже після цього будуть якісь дії. Щоб люди почали звертати увагу і хоча б замислились про це, тому що багато хто просто не думає. Вони живуть для себе і не звертають уваги на планету. Глобальний страйк за збереження клімату ініціювала шведська школярка Грета Тунберг торік. Харків – один з понад 200 міст, де сьогодні проходять акції. Все глобально-кліматичні зміни зв'язані з самою системою капіталізму, яка... Всі глобально-кліматичні зміни пов'язані з системою капіталізму, яка спрямована лише на споживання ресурсів та викачування ресурсів землі, внаслідок чого виникає дуже багато відходів, які впливають на цю катастрофічну ситуацію. І впливають на таку катастрофічну ситуацію. Якщо ми зараз не подумаємо про глобальне потепління та екологію взагалі, ми просто застанемо екологічну катастрофу і, на жаль, ми не помремо раніше за неї. Студенти, світу, проти зміни клімату! До акції у Харкові долучилися 30 людей, каже її організатор Ільєс Ель-Коробі. Ця акція – частина всесвітнього молодіжного руху, в якому беруть участь школярі, студенти, тобто молодь, а також дорослі. Нашому поколінню жити у цьому майбутньому. Цей рух має назву «Fridays for Future», тобто «П'ятниця заради майбутнього». Учасники вимагають від світових урядів дотримуватися Паризької угоди 2015 року. Вона передбачає заходи зі зниження викидів вуглекислого газу в атмосферу. Відомо, що нашій планеті, грубо кажучи, залишається 15-20 років до моменту, поки температура не підвищиться на 2-3 градуси. Кліматолог Надія Максименко каже, нині на планеті відбувається підвищення температури. Наша тема є у нас зараз екстремальна. Підйом температур, ну, це не в таких масштабах, щоб одним днем вийти з плакатами, все остановиться. Є дані, що увеличилась температура на 1,5-2 градуси, ну, в різних містах. Ну, опять же, це в цілому, в середньому за год, щоб за 10 років це нереально. Це популістські заявлення, яким не слід вірити. За словами організатора харківської акції, підтримати глобальний страйк за збереження клімату сьогодні вийшли ще у 5 містах України. Це Київ, Львів, Дніпро, Тернопіль та Запоріжжя. Софія Цвіткова, новини ЮА Харків. За місяць у Харкові покажуть спортивний талісман міста – ляльку Тхора. Представлять на 6-му міжнародному марафоні. Цей символ обрали голосуванням на міському сайті, як виглядатиме лялька та скільки коштує її зразок. Альона Рязанцева розкаже. Це спортивний талісман міста Харкова – Тхір. Обирати спортивний талісман Харкова почало минулого серпня. Голосування на порталі харків'янина тривало трохи більше як місяць. Було 5 варіантів символу – черепаха, білка, гепард, мураха та тхір. За останній проголосувало близько 400 людей. Це майже половина від усіх опитаних, каже Віталій Коваленко, заступник директора міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Буде розроблена вже ростова купа талісмана. Буде розроблена лялька-талісман у повний зріст, яку презентують на 6-му міжнародному марафоні, де безпосередньо талісман стартуватиме на усіх дистанціях із учасниками і пробіжить символічні 100-200 метрів. Ми робимо такі лінії. Робимо такі лінії і промальовуємо, власне, Тхора. Рисовуємо, власне, Харка. Софія Кардаш – одна з двох дизайнерів, які розробляли макет талісману. На його створення пішов місяць, говорить дівчина. Найскладніше – це все ж таки зберегти Тхора, тому що у нього дуже характерне тіло. Воно видовжене, у нього коротенькі лапки, а людське тіло зовсім не таке. Зовсім не таке. На макет символу з міського бюджету витратили 15 тисяч гривень. Це інформація з сайту системи публічних закупівель «Прозоро».
Колега Софії Юрій Єрісов розповідає, спочатку отримали завдання створювати макет талісману з іншою твариною. Казали, що це буде гепард, потім з'ясувалося, що буде тхір. У соціальній мережі Інстаграм є сторінка, яка називається «Гепард-59». Там публікуються світлини міського голови Геннадія Кернеса. Жести – це якби, значить, «Победа», «Ве Вікторія». Цей жест означає перемогу, «Ве Вікторія». І це була одна з вимог, які висунули нам у департаменті. Департамент. Цей жест, він, можливо, якось прийшов у життя міста Харкова, але він має характерну рису у світі як знак перемоги. Особливості міри, як знак перемоги. От здесь і от здесь. От тут і от тут є питання. Ось це брудна пляма. Це грязне пятно. Ярослав Яковлев графічним дизайном займається 20 років. Ось що говорить про макет спортивного символу. Локоть знаходиться далі, ніж кість. Це рука, лікоть розташований далі, ніж кість. Ось цей м'яз нам про це каже. Але ми дивимось на вигляд ззаду, і у нас вже з'являється складка, яка нам показує, що рука пішла назад. У цьому випадку, коли існують жести, які схожі на людські руки, це може бути не дуже смачно зроблено. Як тут. Тут відчувається, що рука трохи з інвалідністю. Чувствується, що рука немного інвалідська. Побачити спортивний талісман харків'яни зможуть за місяць, 14 квітня. Тоді в місті відбудеться 6-й міжнародний марафон. Альона Рязанцева, Дмитро Денисов, Антон Калита. Новини ЮАХарків. Більше новин шукайте на сторінці ЮАХарків у Фейсбук. Слідкуйте за подіями разом із нашими кореспондентами.